Нове голосування британського парламенту щодо угоди про Брекзіт відбудеться після 13 січня. Про це заявила прем'єр-міністр Тереза Мей. За тиждень до процедури парламент відновить дебати. Очільниця уряду підкреслила, якщо він відкине цю версію документа, то інший вже не буде. Нагадаю, голосування щодо угоди про Брекзіт мало відбутися 11 грудня, проте Мей його відклала. Офіційна дата виходу Великої Британії з ЄС – 29 березня наступного року.